Прочти поэзию Кобзаря и помоги установить рекорд. Во всем мире 9 марта в 16:00 по киевскому времени стартует массовое чтение. Ну а все, чтобы поставить международный рекорд к 203-й годовщине со дня рождения Тараса Шевченко. Для этого сотни украинцев будут одновременно декламировать стихотворение в казематі «Мені однаково, чи буду» у памятников Кобзарю. Их, кстати, в разных уголках нашей планеты установлено 1385. Я отмечу, что по количеству монументов, установленных в мире, памятники Тарасу Шевченко занимают второе место после Будды. Перед російською окупацією Сімферополя і Донецька свідомі українці збиралися саме біля пам'ятників Шевченка. А промосковські і московські найміти і агенти збиралися біля пам'ятників Леніну. От подивіться, різні світи, різні цивілізації. Шевченко і Ленін. Я впевнений, що і сьогодні знайдуться смілівці-патріоти, які сьогодні на окупованій території прийдуть до нього.